Громадські активісти, волонтери, представники студентського самоврядування в сесійній залі будинку рад зібрались найактивніші вихованці хмельницьких вишів. Наші студенти вкотре довели, що здатні не лише гризти граніт науки, а й активно займатися суспільним життям. Окрім того, що я є студенткою, я активно займаюся волонтерською діяльністю. В цьому році збирали кошти для дітей з вадами зору, минулого року збирали кошти для дітей з вадами слуху. Ми організовуємо різні змагання між студентами, між гуртожитками з футболу, з тенісу, з різних видів спорту. Також пропагандуємо здоровий спосіб життя. Піклуємося про те, щоб своєчасно проводилися всі заходи, необхідні для того, щоб студенти відчували себе не лише учнями, студентами, але й активно могли реалізувати себе на творчій ниві і реалізувати весь свій потенціал. Студенти у всі часи були рушійною силою прогресивних змін. Дата 17 листопада теж обрана неспроста. Саме цього дня 1939 року нацисти придушили масову демонстрацію студентів Празького університету, які протестували проти введення військ до Чехословаччини. Тоді 1200 активістів запроторили до концтаборів, а декого розстріляли без суду та слідства. Свого часу українські студенти теж заявили про свою активну громадянську позицію та стали рушійною силою Революції Гідності. Як історія показує, студенти – це така особлива категорія людей, які можуть насправді перевернути землю. Надзвичайно велику надію покладаю на українське студентство. На молодих, активних, розумних, цілеспрямованих, тих, які зрозуміють, що дорога в ці кабінети їм також відкрита. І тих, які зрозуміють, що дорога не просто відкрита, сюди треба брати і заходити. Бо інакше нічого мінятись не буде. У святковий день найактивніших представників студентської спільноти Хмельницького відзначили почесними грамотами та подяками.